Центральна площа у Василькові стала полем бою пішоходів та водіїв. Поки одні паркують там машини не за правилами, інші ризикують потрапити під колеса. Що поліція та міська рада збираються зробити для вирішення ситуації, розкаже Марія Марчук. У Василькові водії перетворили центральну площу на безкоштовну автопарковку. Вони вільно роз'їжджають по майданчику та не звертають увагу на пішоходів, які проходять повз. Їздять, буває, ще не дивляться. Не раз було таке, що в темноті він здає назад, він навіть не бачить, куди він їде. Було таке, що раз чуть бабулю не збили. Насправді водії знаходять такі місця, де якщо ще людина може обійти, то, наприклад, матуся із маленькою дитиною, з колясочкою, вони не можуть не об'їхати, а по дорозі з коляскою, це ж ви розумієте, це небезпечно і дуже незручно. Водії від коментарів на камеру відмовляються. Можете запитати, будь ласка? Ви хотіли запитати? Не треба. Поліції говорять, про проблему знають, однак вплинути на порушників вони поки що не можуть. На центральній площі міста відсутній дорожній знак, який забороняв би в'їзд автомобілів на саму площу. В зв'язку з цим поліцейські не можуть притягнути водіїв до адміністративної відповідальності. Згідно закону, рішення про встановлення дорожніх знаків та обмежувачів має прийняти міська рада і потім подати до патрульної поліції. Оскільки ситуація з паркуванням на центральній площі стала критичною, 21 січня виконавчий комітет Василькова проголосував за закриття в'їзду туди автомобілів. Для цього передбачено встановити спеціальні механізми. Буларди, знаки, паркан і напівсфери. Я тільки що розмовляв з керівником комунального підприємства, без булардів буде коштувати 117 тисяч гривень. У нього є кошторис. З булардами, я думаю, що до 200 тисяч буде коштувати. Розпочати ремонтні роботи у міській раді планують протягом 10 днів, коли регуляторний акт вступить в силу. Крім того, незабаром планують оголосити конкурс на кращий проєкт центральної площі. Представити свої бачення оновленої площі може кожен бажаючий. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».